Вітаю в етері Суспільного. Тема Дня Крим. В студії з вами я, ведуча Лариса Волошина. 10 квітня президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Туреччини. Це вже другий візит очільника держави до цієї країни. Сторони обговорили співпрацю в енергетичній сфері, у сфері оборонної промисловості. Також порушувалося питання співпраці в галузі літакобудування. А саме мовилися про реалізацію конкретних проєктів, створення спільних підприємств, обмін досвідом та технологіями. Тож про результати цього візиту та про подальші наслідки досягнутих домовленостей ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. З нами на зв'язку є Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора. Доброго вечора. Як ви оцінюєте результати цього візиту? В цілому позитивно. Програма була виконана, те, що було заплановано, те, що готували дипломати, переговорні групи, те, що готували українське міністерство, було підписано. Декларація про непорушність турецької позиції Туреччини стосовно територіальної цілісності і належності Криму до України була виголошена президентом Ердоганом на заключній прес-конференції. Пане Сергію, а те, що це другий візит за півроку, насправді, з точки зору дипломатії, це говорить про важливість Туреччини для України. В чому вона полягає? Ми сусіди по Чорному морю, у нас є спільні теми. Ми закуповуємо важливі види озброєнь в Туреччині. Це наш важливий торгівельний партнер. Щодо озброєнь, це тема чергового скандалу, тому що Російська Федерація, а саме очільник МЗС Російської Федерації Сергій Лавров в своєму інтерв'ю Комерсанту, він застеріг Україну, Туреччину від продажу Києву байрактарів, безпілотників. Я цитую, він назвав це поживлення мілітаристських настроїв в Україні. І Росія припинила чартерне сполучення з Туреччиною з 15 березня по 1 червня, тим самим просто відмінила ті квитки, які з 15 квітня по 1 червня. І вона відмінила фактично ті квитки, які люди вже купували, розраховуючи відпочивати. От ця реакція Росії щодо озброєння, це ж теж не нова тема, тому що Україна ще кілька років тому підписала декларацію про байрактари, про спільне виробництво цих безпілотників. Українські військові навчалися їх пілотувати, і тут раптом Росія робить таку реакцію. Чому? Чому саме зараз і що це за такі дипломатичні паси? Декілька факторів, очевидно. Після азербайджанської кампанії в Нагірному Карабасі, де азербайджанська армія продемонструвала ефективність застосування безударних безпілотників проти такої не самої слабкої, але традиційної, збудованої за радянськими лекалами армії Нагірного Карабаху, а де-факто Вірменії. Це перше. Тобто байрактари почали сприйматися більш серйозно після цього. Але вони сприймаються серйозно тільки в комплексі з навчанням, злагодженням, з повною взаємодією з іншими видами озброєння і родами військ і координацією між ними. Це один фактор. Другий фактор – це напруження, яке є зараз, і погрози Росії розпочати велику військову кампанію проти України. Ми бачимо зараз концентрацію, як сьогодні заявив Шойгу, 2 армій на наших кордонах. Як стверджують окремі українські журналісти, 90 батальйонно-тактичних груп, тобто достатньо велике угруповання, яке готове почати війну проти України. І тут раптом ми продовжуємо і просимо розширити програму закупівлі ударних озброєнь, що не може не викликати занепокоєння в Росії. І третє, я думаю, що насправді навіть найбільше це саме декларація про приєднання до Кримської платформи
викликали роздратування в Російській Федерації, в Кремлі. Бо Кримська платформа, вона актуалізує питання, яке Росія всіма силами хотіла закрити. Його немає. Так чи інакше, воно зараз буде винесено на День Незалежності України, чи перед день, коли там планується саміт Кримської платформи, і Туреччина словами президента своєї країни заявила про підтримку цього процесу, про участь у процесі на високому рівні. Це ставить під сумнів всі так звані досягнення Путіна на цьому напрямку. Тому реакція саме така, як ми бачимо. Багато експертів говорили, що позиція Туреччини щодо окупації Криму, вона така двобічна. З одного боку, Ердоган наполягав на територіальній цілісності України. До речі, був адвокатом кримськотатарського народу, постійно піднімав питання прав кримськотатарського народу. Але одночасно продовжувалися зустрічі з Путіним, продовжувалася торгівля і таке інше. І була така ситуація невизначеності, ну, принаймні в головах у багатьох експертів, які намагалися коментувати, як поведе себе Ердоган в разі загострення на фронті, на російсько-українському фронті. На ваш погляд, чи можемо ми говорити вже абсолютно чітко, що Туреччина буде на боці України і не підтримує Росію, якщо почнуться якісь такі чіткі дії? На мою думку, Туреччина буде на боці Туреччини. Не на боці України і не на боці Росії. З точки зору Ердогана, наскільки зараз виглядає, з його заяв, з його політики, яка не змінювалась весь цей час, він вважає, що в інтересах Туреччини територіальна цілісність України і належність Криму до складу суверенної України. Ми добре знаємо, що в Туреччині є різні сили, різні позиції. Є частина істеблішменту, яка була індоктринована, наприклад, Дугіним, яка цілком приязно сприймала багато тез, які висловлював президент Росії Путін. Є частина істеблішменту, якій подобається антизахідний тренд. І це все створювало в Кремлі ілюзію про те, що позицію Ердогана можна скоригувати в цьому питанні. Крім того, між Росією і Туреччиною достатньо потужні економічні зв'язки і великі стратегічні проекти, що також з точки зору Кремля давало аргументи на користь того, що позиція Ердогана по Криму, по Україні буде змінюватися. Однак у цих двох країн дуже дивні стосунки. Вони одночасно мають стратегічний характер, вони одночасно конкурентні, одночасно ворожі. І Ердоган чітко окреслює межі. Ні, це ми не будемо визнавати. І всі сподівання Кремля на те, що його позицію можна буде скоригувати, виявилися марними. З нами на зв'язку Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Ахтеме. Добрий вечір. В делегації президента України Володимира Зеленського під час відвідин Туреччини і зустрічі з Реджепом Таїпом Ердоганом, президентом Туреччини, не було представників Меджлісу. Це якийсь сигнал, чи ми маємо все ж таки не зважати на таку деталь? Ні, я вважаю, що нам треба на це приділити увагу, тому що це перший такий випадок за останні, мабуть, більш 10 років. І це, я думаю, що і наші партнери Туреччина теж це помітили. Це думаю, що є деяка, не знаю, що зараз сказати, але це дуже поганий сигнал з боку нашої влади. Під
Під час попереднього візиту до Туреччини ходили такі чутки, що Ердоган наполягав на тому, щоб представники кримськотатарського народу були включені в президентську делегацію. Чи це так? І чому зараз не було такого наполягання? Я можу сказати, що якісь консультації були з боку влади, нашої влади з Меджлісом, з Мустафою Джемілєвим, як лідером нації. І тому ці нюанси були якимось чином там відрегуліровані. Але Туреччина, Ердоган, він, мабуть, не знає, що тут є якісь там з боку української влади, Офісу президента є якісь проблеми. Пане Ахтеме, от виникає питання про статус кримськотатарського народу, статус представницьких органів, тому що ми бачили, що в документі щодо імплементації асоціації Україна-ЄС чітко було сказано про те, що гарантування прав кримськотатарського народу є зобов'язанням такої європеїзації України. Реджеп Таїп Ердоган теж неодноразово наполягав на необхідності створення механізмів гарантування прав. В цьому візиті було піднято питання, були досягнені домовленості щодо побудови 500 квартир для кримсько-татарських переселенців, які вимушені були покинути територію окупованого Криму. Чи були ще якісь домовленості, якісь слова, сигнали, які ви особисто вважаєте вкрай важливими для майбутнього кримськотатарського народу? Ми ще не розмовляли з Турцією, але будемо і з'ясовувати там обставини цих перемовин теж будемо. У нас є питання стосовно цих 500 квартир, тому що це є з боку, знову таки, влади нашої. Є в нас деякі непорозуміння, я поки так кажу, тому що є такий фактор того, що вони як відмежовувались від Меджлісу кримськотатарського народу, так вони і продовжують. І тому, наприклад, от ці пропорції 200-200-100, це настільки з боку, ці пропозиції, вони з боку президента України, з боку Офісу президента, вони їх от такі пропозиції дали. Але ми не змогли знайти тут з ними порозуміння в тому, що навіщо нам, наприклад, 200 квартир в Ніколаєві. Там взагалі, можна казати, немає кримських татар. Інше питання – 200 квартир в Херсоні. Там як ми знаємо, мабуть, є 50 або 100 людей, кримських татар, які змушені були з Криму виїхати. Ми пропонували інший порядок і казали, що у нас є Дніпро, Одеса, Львів, Вінниця, і більшість цього таких змушених виїхати з Криму, це в Києві, і вони мають таку перспективу, да? Вони тут працюють вже або журналістами, або в державних установах. Тобто, от це зовсім до уваги вони не взяли. І тут є ще, тобто ми тут стурбовані з даної пропозиції Офісу, але, знаєте, коли мова йде про партнерство двох держав, України і Турції, а особливо зараз в такий час,
коли Турція намагається настільки допомагати Україні і в тому числі в Чорноморському басейні, да? Тому що це дуже важливо. Росія зараз показує, що вона буде закривати наші акваторії і, як це кажуть, запереть Україну без Чорного моря, да? Оставить. І тут роль Турції буде дуже важлива. І тому ми якимось чином намагаємось так коректно ці питання урегулювати тут всередині України, тобто з владою. Але поки це нас не чують. Це і стосується і Кримської платформи. В цих законопроєктах, про які ви кажете, кожного разу йде мова на таких зустрічах. Але тут ми намагаємось співпрацювати з Кабміном або там з Міністерством тимчасово окупованих територій, або з ОП. Але воно не має такого двостороннього руху, розумієте? Вони не розуміють, наскільки важливі ці законопроекти зараз прийняти, особливо коли вже ворог настільки показує своє бачення по Україні. Да? І тут треба бути більш рішучими нашій владі. Але вона, я не знаю, думаю, що вона не готова приймати такі жорсткі рішення. А це, кажуть, наприклад, це ще і турбує з того боку, коли завтра треба буде давати приказ стріляти ворога, да, першими. Спроможний буде президент або ні, це є теж питання для мене особливо. Дякую, пане Ахтеме. З нами був Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. А ми повертаємося до розмови з Сергієм Даниловим. Пане Сергію, от ми почули, і я хотіла спитати вашу думку. Роль Меджлісу, роль кримськотатарського народу в україно-турецьких відносинах. Наскільки вона важлива? І це перше питання. І друге, чи нема у вас от такого відчуття, що все ж таки представницькі органи кримськотатарського народу трошки відсувають від цього міждержавного діалогу? Дякую за запитання. Воно дуже важливе, насправді. Так, Ахтем Ага правий. Завжди в членах делегації були представники Меджлісу. Я некомпетентний, я не знаю, чому зараз їх не було, чи було. Але, безперечно, для Ердогана кримськотатарський фактор і кримськотатарський народ, контакти з Меджлісом є важливими. Він приділяє особливу увагу контактам з усім тюркським світом і має особливі стосунки з Мустафою Ага Джемілєвим. Наскільки я розумію, він завжди піднімає перед українськими посадовцями під час зустрічі питання повноцінного функціонування мови, культури, статусу і підтримки ідентичності. Я можу сказати, що певні кроки український уряд зараз зробив, і очевидно про це теж була мова. Йдеться про стратегію розвитку кримськотатарської мови. Інститут сходознавства Національної академії наук, де я теж маю честь працювати, також був долучений. І таким чином я знаю про цю стратегію, концепцію, яка була затверджена на Кабміні нещодавно і сама буде затверджена вже напередодні Кримської платформи. І це такий вагомий крок, який українська держава принаймні задекларувала. Побачимо. У мене обережний оптимізм. Ми не можемо зараз оцінювати, як буде
далі функціонувати державна машина, державна бюрократія в цьому сенсі, чи вона буде спроможна довести це до кінця і почати реалізовувати, фінансувати плани по виданням, по підтримці книговидавництва, наукових розробок, кодифікації на основі латинської графіки, що було зроблено постановою Кабміну. Але в цілому, відповідаючи на ваше питання, звичайно, для президента Ердогана це є важливим, як і важлива підтримка стосунків, відносин з усім тюркським світом. Ну, до речі, вчора в нашому ефірі голова Меджлісу Ріфата Чубаров говорив якраз теж про те, що ця стратегія, там були, в принципі, враховані всі побажання, в тому числі і Меджліса, тобто він теж так дуже обережно, але з оптимізмом ставиться до цього документу. Пане Сергію, я хочу все ж таки торкнутися трошки цієї ескалації, накопичення російських військ на кордонах і взагалі всієї цієї ситуації. Тому що крім військових, яких ми бачимо, їх стає все більше, є ще один аспект. Росія погрожує. Вона погрожувала країнам за те, що вони доєднаються до Кримської платформи. Це була пряма погроза. От сьогодні буквально міністр оборони Російської Федерації пан Шойгу виступив заявою, адресуючи Сполученим Штатам, що, мовляв, якщо американські кораблі, які зайшли в Чорне море, тільки наблизяться до Криму, він далі сказав, не смійте наближатися до Криму, і далі сказав, а то пожалієте, тобто то буде гірше. Ну, от такі речі. Як ви оцінюєте цю риторику? Зрозуміло, що Росія, в них якась своя особлива дипломатія, але тим не менш, от що ви в цьому бачите? Погрозу, слабкість, силу? Що це таке? Напевно, все одразу. Справа в тому, що концентрація військ в Криму насправді достатньо велика. І це не може не викликати занепокоєння. І росіяни дуже хотіли б, щоб у нас почалась паніка, зокрема на Херсонщині. І наскільки я розумію, вони вже пробують це робити, розкачувати, розповсюджуючи чутки. Але це один аспект цієї проблеми, серйозної проблеми. Інше те, що ви сказали. Ви розумієте, вони непослідовні, і в мене складається враження, що в Росії немає одного плану. Це свідчить про те, що вони мечуться. Це свідчить про те, що вони не впевнені в собі. Вони гнали ці ешелони з військовою технікою, зафарбовуючи портові номери на техніці. Так? Тобто вони знову хотіли зіграти «в нас там нет». І раптом сьогодні заступник міністра закордонних справ, а потім і сам Шойгу починають прямо погрожувати як нам, так і Сполученим Штатам. Тобто відкидаючи оце «їх там нет», «нас там нет», кидаючи гібридність і виходячи якби на герць. От ми будемо з вами воювати. Ну, це не послідовно, це трошки смішно навіть. Це свідчить про те, що в Москві, в Кремлі насправді не знають, що робити. Вони грають той план, який їм дадуть зіграти. Вони йдуть одночасно по всім напрямкам, і їхній рух, він доволі хаотичний. Вони залякують. Перше і головне, що вони роблять, це залякують всі в паніку і сіють розбрат. Оце основне. Чи буде вторгнення, чи не буде, це інша справа. Чи наважаться вони, наприклад, на пряму атаку американських військових кораблів, які вийшли в Чорне море, це абсолютно не має відношення до цих слів. Це має відношення до не тих схиблених оцінок їх оперативної і тактичної ситуації, і стратегічної своєї мети, що ми хочемо досягнути.
Ну, це, до речі, слушна думка про кілька сценаріїв і такі певна невизначеність. Вона прослідковується принаймні з того, що спочатку були проведені форуми «Руський Донбас», де було вирішено про відновлення територіальної цілісності так званих ДНР, ЛНР, тобто така заявочка на продовження гібридної війни, захоплення Донецької і Луганської області, потім були дійсно в Херсоні, а зараз ця така пряма, тепер ми там є. Пане Сергію, як ви думаєте, з чим пов'язана оця нетерплячість, з чим пов'язана взагалі ця істерика Росії? Небезпечна, але тим не менш істерика. Хороше питання. Ви знаєте, вона, зокрема, була пов'язана з тим, що, наприклад, Херсонщину не вдалося залякати. Ну і взагалі Україну. Вона пов'язана з тим, що вони з здивуванням зрозуміли, що те, на що вони розраховували, не працює. Якщо воно не працює, вони не знають іншого шляху, ніж підвищувати далі ставки, далі накручувати ситуацію. Вони зрозуміли, що немає такого перетіку тієї брехні і тої істерики, яка є в російських медіа, в українських медіа, в український простір, в українські реалії, що люди зовсім по-іншому реагують. І це поставило їх перед незвичним викликом. Вони знову черговий раз не зрозуміли, верніше, але з подивом побачили, що вони нас не розуміють. Ну, слухайте, тут насправді все зрозуміло, пане Сергію. 7 років через... Причина, але, напевно, не єдина. Угу. Розумієте, 7 років розповідати через підконтрольні свої лояльні ЗМІ, що Росія ні на кого не напала, а в Україні громадянська війна, запевнити в цьому більшість населення, а тепер розказувати, що ми нападемо, ну слухайте, ну хто повірить? Це результат їх же власної пропаганди. Такий, знаєте, зворотній бумеранг. Пане Сергію, і останнє питання, от буквально коротко, ваш прогноз. Чи буде ескалація? Чи очікувати її? Шанси є, звичайно, і ситуація дуже серйозна насправді, навіть страшна. Треба розуміти, що ми стоїмо перед екзистенційним викликом, і відкидати цього неможливо. Але все-таки більше шансів на те, що це бандит з підворотні, який тебе залякує, який хоче досягнути ефекту, не використовувавши, не знаючи, чи цей ботанік нарешті йому дасть по голові. Тобто, все-таки тут більше на сьогоднішній момент блефу і істерики. Дякую. І тому шансів все-таки більше на те, що якщо ми будемо мудрими, стійкими і будемо разом, то шанси на те, що ми вийдемо з цієї ситуації, все-таки є достатньо великі. Дякую, пане Сергію. З нами був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. І вже прощаючись і передаючи слово своїм колегам з новинами кримсько-татарською мовою, я нагадую вам підписуватися на наші сторіночки в соцмережах, а також зберігати спокій, бути мудрими, бути сильними і бути разом, як сказав наш гість. На все добре, друзі.